Все, все. Просто психи не надо маме показывать. Иди, Егорка тебя пожалеет. Иди, Егорчик пожалеет тебя, иди. Иди, обережно. Иди, лягай бля Егора. Обережно, мама тут працює ще. 11 вечора, мама ще працює. Ігор, подвинься чуть-чуть, щоб він теж ліг біля тебе. Я чуть-чуть ще пороблю і заберу комп'ютер. Укривайся своїм пледиком. Де Ігоркін? Де Дініскін пледик? Ігор, крийся, щоб і тобі не холодно було. Мені нормально. Нормально? Так. Да. Укрий, братіка, молодець. Ось твій пледичок, ось твій синій. Так, дай Єгорчику його зелений. Єгорка, в ріношки, бо в хаті вже й не жарко. Покривайтесь, от так. Фільм. Шоколадна фабрика. Все? Не все? Давай, криєте. Бабушка Тоня накупляла тут. Плетиків Єгорки тобі перепали в наслідство. Так. Да. Да? Папки помахайте, хлопці. Помахайте папки. Він скучає за вами. Просив, щоб відео ми йому включали. Скучає папка. Денчик, помахай папці, привіт. Помахай папі. Єгора, ти помахаєш папці? Соплі під носом блистять. Спать хочеш? Скоро будемо спати.